Добрий вечір, друзі. Вітання із Запоріжжя. 13-й тур чемпіонату України. Сподіваюсь, він буде щасливим на забиті м'ячі, щасливим на хороший футбол. Ну і з надіями на це я запрошую вас на центральний матч 13-го туру. Зоря приймає Олександрію, я Володимир Звіров. І на мої, і сподіваюсь, ваші надії на хороший, красивий футбол сьогодні підтвердять дві команди, завданням яких є бронза чемпіонату України. Якщо Олександрія поки що як локомотив несеться до, не те, щоб прямо вже до виконання цього завдання, але для того, щоб зробити великий-великий заділ перед другою частиною чемпіонату, перед плей-офф чемпіонату, то у Зорі поки що проблеми з грою і відповідні проблеми з місцем у турнірній таблиці. Олександрія приїхала у Запоріжжя в такому складі і виходить в такому складі. В воротах 79-й Юрій Паньків, в захисті 11-й Андрій Цуріков, 5-й Валерій Бондаренко, 26-й Антон Шендрик, 20-й Павло Пашаєв. Півзахисники 15-й Андрій Запорожан, капітан команди, 44-й Євген Банада, 6-й Кирило Ковалець, 14-й Артем Полярус, 23-й Дмитро Шастал. Полярус і Шастал на флангах, ну і 18-й Артем Сітало, форвард команди Володимира Шарана. Зоря приймає суперників у такому складі. У воротах 73-й Луїс Феліпе, в захисті 14-й Богдан Михайличенко ліворуч, в центрі 3-й Олександр Сваток, 44-й В'ячеслав Чечер, праворуч Олександр Тимчик, 18-й. В центрі поля 8-й Ігор Харатін, 29-й Ливан Арвеладзе, 17-й Богдан Леднєв, на флангах ліворуч Артем Громов, номер 28, він сьогодні капітан за відсутності дискваліфікованого Караваєва, і 22-й праворуч Владислав Кабаєв, форвард Леонардо, номер 90. От такий склад вибрав Юрій Вернидуб. Поки що і Вернидуб, і Шаран не вийшли з-під трибунного приміщення, тому ми можемо насолодитися тими людьми, які вже посіли свої місця на трибунах, як завжди оркестр за воротами, за фанськими воротами, лівими від нас, куди Зоря частіше атакує в другому таймі. Ну і Зоря, яка у другому таймі в минулому чемпіонаті виривала дуже багато очок і виривала багато перемог на цьому стадіоні, поки що свої перемоги залишила десь далеко позаду. Команда не вигравала вже 5 матчів поспіль в чемпіонаті після того, як на початку вересня у Києві, причому на виїзді, був розгромлений Арсенал 5-0. Після цього Зоря 5 матчів не вигравала, і серед цих 5 матчів були нічиї із Шахтарем і Динамо, що, звичайно, плюс. Ну, а з іншого боку, були поразки основним конкурентам в Орсклі на виїзді, ну і Маріуполю. В минулому турі 2-3 програла Зоря на виїзді, причому до 90-ї хвилини програвала 0-3, без варіантів, без шансів і безвольно, як висловився генеральний директор цієї команди Сергій Рафаїлов. Ми поспілкувалися для Футбол Хаб перед матчем в прямому включенні, і Сергій Рафаїлов сказав, що оштрафує свою команду, якщо вони сьогодні не виграють у Олександрії. Ну, а виграти у команди Володимира Шарана буде надзвичайно складно. Команда на ходу, команда грає і команда має характер. 3 останніх матчі, 3 перемоги. Перемоги з рахунками 3-2, 3-2 і 2-1. Тобто команда постійно забиває більше суперників, пропускаючи. І в минулому турі були переможені Карпати 2-1. Чекаємо.
Отже, Зоря Олександрія. Це дуже цікаво, це дуже напружено. І в останніх чемпіонатах ще й дуже принципово. Непрості стосунки ігрові склалися в команд, що, в принципі, плюс. Тому що Зоря Олександрія рубаються на повну і в першому колі. Це лише цьому був доказ перемога з рахунком 1-0. Олександрія, провівши кращий матч, вирвала заслужену перемогу на 85-й хвилині. Завдяки голу Євгена Банади. Ну, а якщо говорити про... От якраз Юрія Вернедуба ми побачили, а Володимира Шарана поки що немає. І один з асистентів Віталій Первак. Перший, до, скажімо так, до місця головного тренера. Дуже цікаво, чому немає Шарана. Було б, якби ми не згадали, що в минулому турі Володимир Богданович отримав дискваліфікацію. Він був, отримав червону картку в матчі з Карпатами. І зараз з трибун має десь спостерігати за свою командою, принаймні. Я думаю, що по ходу матчу ми зрозуміємо. Можливо, в VIP-зоні, де знаходиться Шаран. Ну, але зрозуміло, що і без нього на тренерській лавці є кому керувати. В Олександрії давно сформований і тренерський штаб, і сам Шаран перебував поруч із командою до стартового свистка. Тому навряд чи це буде великим мінусом для зіграної і дуже сильної, дуже потужної команди Олександрії. Ну, от і Шаран з гарнітуркою у вусі, поправив шнурочок. З верхньої точки теж непогано дивитися футбол, і, власне, ми з вами цим і займемося. Отже, стартовий свисток пішов, Олександрія у ранзі, в якомусь плані у ранзі фаворита сьогодні приїхала сюди, оскільки, як я вже сказав, три перемоги поспіль. Ну, в принципі, команда іде попереду всіх у цій бронзовій гонці, гонці за третє місце, гонці за пряму путівку. Найпевніше, пряму путівку до Ліги Європи. Олександрії після 12 турів 25 очок. У Ворскли 18, у Ворскли 4, у Маріуполя 17, далі у Десни 16. Десна сьогодні перемогла у першому матчі туру Маріуполь рахунком 2-0. Ну і Олімпіка 15, у Зорі Львова по 14. Тобто оголошується полювання на першу шістку. Але не всі вболюють свій щасливий квиточок тут. Юрій Мажоровський, головний арбітр сьогоднішнього матчу. Це його п'ятий матч в сезоні. І залізки 21-й у українській прем'єр-лізі. Юрій Мажоровський, як висловлюються багато спеціалістів і тренерів, один з найкращих арбітрів УПЛ. Ну, нещодавно Павло Фонсека навіть відзначив Мажоровського і Труханова як найкращих арбітрів чемпіонату України. Щоправда, говорячи це в тому контексті, що вони двічі в матчах Динамо-Шахтар на старті сезону суперкубку у чемпіонаті помилилися не на користь його команди. Мажоровський довгий час сидів без роботи в УПЛ, зараз повертається потихеньку. Це не перший його матч, але перший такий лобовий. А Зоря Олександрія – це, без сумніву, матч лобовий. Сьогоднішній успіх Олександрії, якщо він такий відбудеться, дасть ще один додатковий козир і психологічний козир перемогою над конкурентом. Ну, взагалі, звичайно, що козир у вигляді трьох набраних очок. Якщо у цьому турі Ворскла, скажімо так, програє, так, Ворскла грає з Олімпіком, Олександрія переможе, то відрив третього від четвертого соника буде 10 очок. Є за що боротися і є як боротися. Склад сьогодні в Олександрії дуже бойовий. Зараз вони обороняються. Перший кутовий на третій хвилині. Арвеладзе виконує подачу. Вратарський. Паньків кулаком м'яч вибиває. Повертається до штрафний майданчик. Олександрійці м'яч виносять. Падіння. Підставився дуже грамотно Ливан Арвеладзе, грузинський легіонер, який сьогодні
дещо несподівано для багатьох опинився в стартовому складі, але після минулого провального матчу проти Маріуполя, і, зокрема, провального в центральній зоні, і Сілас, і Кочергін залишилися в запасі на банці. Було дуже багато розмов у команді після того поєдинку. Ну, такі зміни робить Вернидуб, закручує Арвеласа у ворота, можна вважати, як перший удар по воротах. В рамку воріт, в площину воріт закручував, Паньків м'яч забрав, там його атакував Леонардо, далі порушив правила на банник Зорі, і буде штрафний удар. Атакував психологічно більше Паньківа, оскільки той м'яч не випускав з рук, він його надійно тримав, контролював, і рішення Леонардо ось так ось з руками і корпусом грати проти Паньківа, мені більше, напевно, розраховано для того, щоб вивести воротаря з рівноваги. Прогнозовано було, що Зоря має активніше розпочати цей поєдинок. Команда вдома в серпні місяця не програє, і команді треба бігти вперед. Олександрійцям дуже комфортно і зручно мало би бути зіграти у гостях на контратаках, тим більше, що є в арсеналі цієї команди швидкість. Дуже подобається, як увійшов у гру і увійшов малюнок цієї команди Дмитро Шастал, один із найбільш швидкісних футболістів взагалі чемпіонату. І не тільки по тому, що забиває м'ячі, а по тому, як він працює, цей футболіст. Про нього, напевно, трошечки пізніше, коли буде можливість. Зараз атака взагалі на ворота команди Шастала. Михайличенко. Йшла подача, і подача за ворота. Після дискваліфікації, от якщо Арвеладзе мав травму, то Харатін свою четверту легендарну жовту картку здобув в матчі проти Шахтаря, коли він свалив на Тайсоні. Свалив так, що пройшло вже два тура, а про цю картку досі говорять і забути не можуть. Харатін пропустив матчі з Маріуполем, його, звичайно ж, не вистачало. Але не може команда залежати в центрі поля від одного футболіста, яким би кваліфікований він не був. І ті провали, які були у матчі з Маріуполем, вони ж ніяк не говорять лише про те, що от Харатіна не було, а значить взагалі не пішла гра і повністю був програний центр поля. Сьогодні немає ще одного гравця центра поля, такого системостворюючого. Чи правда не у Зорі, а в Олександрії, якщо говорити про кадрові рішення, то не приїхав Василь Грицук. Атакувальний півзахисник Олександрії, він досі заліковує травму, і так само Задирака і Протасов, ще два атакувальних футболісти, отримали рецидив, зокрема Задирака отримав рецидив старої травми і залишився вдома. Ну, але ті стартові футболісти, ті стартові 11, які є у Шарина, все це можна їх називати футболістами основного складу. І гравці дуже кваліфіковані, гравці, які на емоційному підйомі, на піднесенні. Виграний був у минулому турі матч принциповий, ще один для Олександрії, дуже принциповий для їхнього головного тренера. Отже, щоб там не казав Володимир Шаран, а можна здогадатися, як йому, львів'янину, фактично так, львів'янину, колишньому гравцю Карпат, колишньому головному тренеру, якого не вийшло у Карпатах, наскільки принципово йому грати і вигравати саме проти львівської команди. І от Олександрія виграла 2-1. Зря більше з м'ячем. Чечер вже не першу довгу передачу виконує, вони не доходять до футболістів групи атаки, втрата м'яча в центрі поля. Пощастило трошки, що він не дійшов
до Владислава Кабаєва, пощастило олександрійцям. Далі вже відпрацював Андрій Запорожан. Боротьба за територію триває, здебільшого зараз на правому фланзі атаки луганчан. Цуріков вибиває об Кабаєва, і Цуріков робить так, що м'яч залишається в його команді. Ще одна от хороша новина – це повернення після травми Андрія Цурікова, після того, як зазнав він був ушкодження. І сьогодні його вихід в стартовому складі, він перший там, після цього ушкодження, адже якраз проти Карпат Цуріков вийшов тільки на заміну всередині другого тайму. Гравець обойми збірної України, викликав його Андрій Шевченко у вересні. І був він у списку, так помовити, розширеному, потім звузилися до викликаного списку. Шкода, звичайно, напевно, що він не дебютував у збірної України, але враховуючи те, яку стабільну гру демонструє цей футболіст, і наскільки сторон зараз в цьому епізоді, в принципі, грає Андрій Цуріков, можливо, десь у наступних матчах чи товариських він все-таки вийде і дебютує за національну збірну. Він заслужив свою грою хороших слів у цьому чемпіонаті. Одне з головних таких хороших позитивних відкриттів. Зараз по іншому флангу атака зоріний по флангу Цурікова. Громов прострілював, як книжечка пише, на лінію воротарського майданчика. Простріл вийшов не сильним, але атака дуже хороша. Зоріна використала свою флангову історію, флангову улюблену, можна сказати, процедуру закидання на хід комусь із крайніх півзахисників. Це призвело до ще одного кутового на 10-й хвилині. Цуріков стриже Леонардо. Де подача знову ротарська. Хороша подача. Якраз пощастило десь зараз, можливо, відскоком, але перед тим відзначаємо дії Андрія Цурікова, який виграв у Леонардо і виграв і настільки впевнено, що у Леонардо ніяких шансів не було пробити головою по воротах суперника, а далі вже був фол. Майже рік тому команди зустрічалися на цьому ж полі у матчі чемпіонату України. 29 жовтня це було, і 2-0 Зоря перемагала в першому таймі, і просто розносила Олександрію одні ворота, а потім у другому таймі повністю дзеркально перевернулася, і Олександрія зрівняла рахунок. І 2-2 команди відіграли в Олександрії. Тоді була ситуація така, що в чемпіонаті, як і зараз, очки набиралися дуже важко. Команда грала у Лізі Європи. І після четверга, в неділю, через три дні, не завжди вистачало сил команді Вернедуба. Ну, зараз Зоря свій єврокубковий сезон завершила трошечки раніше, на жаль, ніж в сезоні минулому. Але в режимі один матч в тиждень досі не може знайти себе і привести себе до потрібних кондицій, до потрібного графіка. Зараз Ріос Леонардо намагався обманути захисника, він підчатував поганий відскок, десь вгадав у цій ситуації, виграв м'яч у чужому штрафному, але спину до воріт було зробити щось важкувато одному йому. Вперше передача довга дійшла до форварда Зорі у чужому штрафному. Зараз аут. Харатін продовжує м'яч легенько вперед. Далі захисники його вибили. Вниз. Вниз Зоря опускає м'яч. Під ніг Кабаєва Цуріков вибиває. 13-та хвилина. Ми не бачили поки що жодної такої тривалої, довгої, змістовної атаки від гостей. Вони здебільшого обороняються. Здебільшого вибивають м'яч подалі і стережуть свій штрафний майданчик, спробуючи у контратації використати швидкість Шастала, Поляруса, в першу чергу їхню. Леонардо рудьми скидає, пускається м'яч донизу, Кабаєв
переводить дуже незручно на Михайличенка, але і Пашаєв певний щоб промазав. Обидва футболісти зараз помилилися. Михайличенко знову запускає на Громова, як і в епізоді, коли був вибрати кутовий. Громов з Харатін цього разу, не Громов. Харатін змістився на лівий фланг. Випустив м'яч. Порник зорів. Кабаєв прийшов в центр аж зміщенням на лівий фланг. Спробувати організувати тут більшість. Один в один не обігрується. Це рахунок зміщень крайніх футболістів у центральну зону. Може спробувати Олександрія здобути якісь квадратні метри. Сітало м'яч нарешті доходить, Сітало скидає, ця скидочка вийшла в хід. Передача сильна була і зміг прийняти партнера, тут Поляров простріл низько. Банана, це було не Поляров. Михайличенко, що вирішить Михайличенко, дає на Громова. Громов, непоганий навіс, удар головою виходить, неакцентований, все-таки. Площину воріт, але це більше не удар, а такий парашут, який опустився в руки Юрію Паньків. Завдав його не найвищий футболіст Зорі. От якби Леднєв і Леонардо місцями помінялися, то я думаю, що сильний, потужний, більш прямий удар вийшов би у легіонера. А так, Богдан Леднєв, в принципі, молодець, виконав хорошу роботу, знайшов вільне місце у чужому штрафному. Навіть пробив поворот, чай поганий. Поки Михайличенко контролював м'яч, Вернідуб звертався до Громова. Щоб той активніше відкривався на фланзі, щоб той активніше шукав зону. Ну, їхній діалог, поки Зоря перепасовується між центральними захисниками, в принципі, їхній діалог тривав. Ось цей час більшої активності від свого капітана сьогоднішнього вимагає головний тренер, вимагає вирування вільної зони. Ну, Артем Громов, він один із тих футболістів, на яких Зоря зараз, напевно, найбільше має розраховувати. Непростий період, це футболіст, який може показати і лідерські свої навички, і досвіду його значно більше, ніж у молодших гравців. Зараз кутовий заробляє Зоря. Під час подачі був рикошет. Перший для Зорі корнер з правого флангу. Два було зліво, їх подавав Арваладзе, як і зараз. Саме Грузинко, вийшов гравець Десни. Іван Арваладзе виконує корнер. Хороша в нього подача, він це знову показує. Знову туди десь у воротарський посилає м'яч. Туди атакував В'ячеслав Чечер, туди набігає В'ячеслав Чечер. І Леонард Сватовця, три таких найвищих. Місто Зоріжжя, одна передача, і кількістю Олександрія витискає, вибиває цей м'яч на черговий корнер. Хороше тренування для Арвеладзе. Ну і, в принципі, всі його подачі не були аж такими поганими. Всі вони доправлялися у воротарський майданчик. Тут
Честь і хвала захисникам Олександрії за те, як вони працюють із суперниками. Зараз передача не у вратарський, відскок, удар по воротах, який стає ударом по трибунах. Олександр Тимчик всю свою силу і енергії, а його, у нього її багато, він вклав у цей удар. Ну, кажуть, краще пробити по воротах, навіть непідготовлений удар краще, ніж потенційна обрізка. Зараз у Тимчика не було аж таки багато часу прийняти цей м'яч, він сходу вирішив пробити. Був би смачний м'яч, якби м'яч залетів у ворота, не менш смачний, ніж, наприклад, як Кінжора Ренну забив за Динамо. Буквально позавчора м'яч красив, десь ситуація була, точка була майже та сама. Скажу, що Зоря на цьому етапі чемпіонату, після 12 турів, по своїм статистичним найголовнішим параметрам перемоги, нічі, поразки, повністю дублює саму ж себе. Зразками нового сезону я почав згадувати про матч, який відбувся рік тому, коли 2-2 тут команди зіграли. Ну, скажу, що якраз після 12 турів минулого чемпіонату були ідентичні показники 3-5-4. Перемогничі поразки і 12 очок. Це щодо Зорі. Тобто, перепрошую, 12 очок, 14 очок, 3-5-4 і 14-12 різниця забитих пропущених. Ну і так само сьоме місце було. Подача ще одна Михайличенка, не точна, не вдала в руки пані. В цьому плані, в плані різниці минулого сезону, продовжу думку, хотілося б відзначити шалений прогрес Олександрії, яка тоді за 12 турів набрала усунався 9 очок. Зараз у них 25. І у Олександрії друга після Шахтаря атака у чемпіонаті, друга вона за кількістю забитих м'ячів. Якщо Шахтар беззаперечно далеко попереду з 31 своїм, то Олександрії 18, у Маріуполя 16, ну, у всіх інших, тому що Динамо 15 і менше. Лєдні проривався крізь високих і довгоногих захисників олександрійців. Зона центральної оборони команди Шарана дуже тішить в цьому сезоні. І Бондаренко, і Шендрік. Футболісти, які спрогресували разом з командою, і вони незамінні в тому плані, що 12 турів пройшло, усі 12 матчів вони зіграли, крім них тільки воротар Юрій Паньків. Тобто три гравця Олександрії, які грають всі хвилини у чемпіонаті України, я наголошую. Ну, взагалі був такий один до цього туру, Олександр Караваєв. Караваєв червону картку отримав з Маріуполем і сьогодні гуляє. Сьогодні відпочиваю, якраз такому неприємно для себе ключі. Порушення правил Зоря буде розігрувати, чи все ж таки подача. Не дав Михайличенку Шастову розіграти, став перед м'ячем, заблокував. Мажаровський просить його відійти, відрахує потрібну відстань зараз. Вона Виладзе спробує ще раз виконати подачі у штрафний. Сьогодні це поки що найбільш така інформативна частина сьогоднішнього матчу. Найкращі моменти якраз після цих подач відбувається, виносить захисник вибивання вперед. Шастов пробує вибити вперед. Тут Зоря м'яч підхоплює. На фланзі Рвеладзе знаходиться Михайличенка. Михайличенко. Короткий пас хотів на Лєднєва віддати. Шастов цей пас прочитав, так само Михайличенка, він не вийшов, переривання відбулося, і ще один кутовий. Вражений таких невеличких дежавю. На екваторі першого тайму подача з кутового, вибивають Олександрійці під удар, удар по воротах, ще один блок. Богдан Лєднєв. Гарний м'яч ліг на ногу півзахиснику Зорі. Пробив він по воротах, м'яч точно летів у площину, але рикошет
відбувся. Третій удар по воротах суперника від олександрійців. По воротах олександрійців від Зорі у гостей поки що нуль. І 0,5 підходів до чужих воріт. Хоче їх випускати туди вперед, не дати розігнатися. От Цюрік зараз, Цюріков зараз погану подачу виконує. Навіть і подачі не вийшли, просто пустив м'яч понизу. І відповідь Зорі. Леонард. Прийомом м'яча міг почати чужу атаку. Це дуже модне і популярне слово в українському футболі, яке часто використовується. Останнім часом зачепитися за м'яч, форвард повинен чіплятися. Леонардо от не зачепив момент на власні ворота таким початком. Пашаєв. Для статистики перевірка, інакше цей удар не назвеш, він відверто не виходить у Павла. Дуже високо запустив м'яч, ну але згадаємо перший удар. Приблизно з такої ситуації сьогодні у Тимчика, він теж полетів дуже високо. Нерви, нерви, емоції, матч, який завжди проходить в цьому ключі, у цьому руслі. Зоря проти Олександрії. Останні сезони так і було, тим більше зараз дуже це все принципово, дуже це все підтягнуто різними моментами, і турнірними, і ігровими. Ну і я нагадаю, що перед матчем ви мали можливість у Фейсбуку дивитися пряму трансляцію. Ми провели пряму трансляцію для Футбол Хаб з бровки поля. Говорили якраз з Дмитром Гречишкіним, який сьогодні в запасі в Олександрії, який віддав класні сезони Зорі і грав у Лізі Європи з Зорі. Сподіваємося, сьогодні Гречишкін вийде. Ну і найцікавіше, напевно, що було сказано, це генеральний директор Зорі, один з найбільших ньюзмейкерів останнього часу українського футболу, Сергій Рафаїлов, сказав, що якщо сьогодні Зоря не переможе, він оштрафує команду. Ковалець перший навіс у штрафний майданчик уже від Кирила Ковальця. Далі під удар. Удар по воротах. Луїс Філіппе відбиває. Добивання немає. Дмитро Шастал не встигає. З-під його ніг вибиває захисник. І Шастал уже порушує правила на Тимчику. Олександр Тимчик на газоні. Дивимося, як це було. Полярус прекрасно пропускає Сітало. І хороший удар Шастала по центру, щоправда, Луїс Філіппе відбив. Ну і молодець. Форвард Олександрії ще одразу побіг на добивання, тому що удар був з близької відстані, і Філіппе зафіксувати його було надзвичайно важко. Він зафіксував, він відбив, і вже далі у боротьбі за цей м'яч півзахисник атакувальний Олександрії Дмитро Шастал правила порушив. Але цей футболіст – одне з головних відкриттів взагалі чемпіонату. Дмитро Шастал 22 роки. Він забивав у трьох минулих матчах. Три м'ячі він забив у цьому чемпіонаті. І всі три у трьох попередніх матчах. Тобто зараз у нього така гольова серія. Ну, взагалі, Дмитро прекрасний приклад для тих футболістів молодих, які грають у нижчих дивізіонах чемпіонату України. Що навіть знизу турнірної таблиці зараз порушення правил. Порушення правил біля чужого штрафного, біля штрафного практично майданчика. Чужого якраз Шастал нарвався на Кабаєва, і Кабаєв його жорстко відштовхнув. Поштовх, фол. Такий непотрібний, напевно, фол. Не настільки Шастал вигравав позицію і
десь, напевно, і пощастило трошки Зорі, що це все було не на лінії штрафного. Лінія штрафного – це вже пенальті. Кабаєв необачно зіграв проти свого суперника і наразив свою команду на небезпечний штрафний. На 28-й хвилині Ковалець біля м'яча. Подивимося, як тепер Олександрія атакує зі стандарту. Вже з 10-го побачили від господарів поля. Чекаємо, що вигадає Кирило Ковалець. Григорій Бондаренко. 1.94 зросту, п'ятий номер, центральний захисник олександрійців. 1.90 Антон Шендрік. Габаритний Сергій Сітало. От Шендрік якраз проти воротаря, поруч із воротарем. Ковалець дуже невдало. Артем Сітало, Сергій Сітало, Сергій Сітало, то голкіпер, все мало, звичайно. Не так, як то хотів Ковалець. Зараз запустив м'яч серед. Через велике бажання, через велику енергію. Перемудрив. Черногравець, який перейшов із Чорноморця в Олександрію, став одним із лідерів команди і знаходить себе все краще і краще з кожним наступним поєдинком. Хороший м'яч забив Кирило Ковалець у ворота Карпат у минулому турі. Гарний удар у нього вийшов, ну і довіряють йому і стандарти, і з дальніх дистанцій б'є Ковалець по воротах. Хороше враження від його гри. Кабаєв м'яч отримує, спиною до воріт, не бачить там, що відбувається в штрафному. За рахунок швидкості Кабаєв уже в штрафному, прострілює Кабаєв, нема кому пробити по воротах. М'яч ішов, м'яч тікав від обох футболістів Зорі, які були в штрафному майданчику. Чорні коти на чужій половині поля. Знову активний Кабаєв. Витіснили його. Чечер. Коротко. Кабаєв відчуває, що у нього зараз іде гра. Удар по воротах. Грав він на лінії, а лінія знову знайшов вільну зону для удару. Підробив собі м'яч. Три дотики біля чужого штрафного дозволив собі, точніше йому дозволили суперники. Це дуже багато. Що у відповідь? Передача. Штрафний майданчик, передача від Шастова. З Філіпе забрав м'яч в руки. Номінально правий нападник, правий атакувальний півзахисник. Зараз останні 10 хвилин себе достатньо комфортно почуває ліворуч Дмитро Шастов. Ну, не закінчив я розповідь про нього. Якраз сказав, що в нього гольова серія з трьох матчів поспіль. От якраз Шастов – це приклад для тих молодих футболістів, які грають в першій і другій лізі, що можна за рахунок своєї роботи, за рахунок своєї гри вибитися в команду прем'єр-ліги, чи яку команду прем'єр-ліги, яка йде на третьому місці, стати в ній основним футболістом, грати, забивати і продовжувати розвиватися. А не те, чим часто займаються у нас футболісти у першій і другій лізі. Подарі підбирання, 32 хвилина, 0-0. Прогнозований матч з великою кількістю боротьби. Кабаєв вже на лівому фланзі дуже активний. Владислав обігрує суперника, виконує подачу, хорошу подачу. М'яч Леонардо перестрибнув, підбирання, каратін головою, повертає чужий штрафний. Там спробувати поборотися, м'яч знову відскакує до Кабаєва. Ти активний, м'яч тебе теж шукає. Удар, простріл! Простріл і виходить. Все-таки виходить удар в поворотах, хоча і не точний, але момент. Дивіться, як все відбувалося. Цуріков відбиває головою м'яч. Кабаєв його зупиняє, віддає на Михайличенка і удар головою. З достатньо складної позиції м'яч низько летів. Важкувато було згрупуватися так, щоб точно пробити головою.
Леонардо зробив в цій ситуації достатньо, щоб направити м'яч в бік воріт, але трошечки не вгадав з адресою. Хороший момент Зорі, це вже можна на тлі взагалі всього першого тайму вважати шансом гольовим. Шендекс спочатку здавалося, що чисто відштовхнув суперника, відтер суперника і той м'яч загубив, але потім вже ставив шлагбаум у невеличкій центрі поля Антон Шендрик. Леонардо. І штрафний удар зіграє Зоря. Довга діагональ. Михайличенко. Ви знаєте, в якийсь момент мені здалося запитання, що не повірив Михайличенко, що зможе дістати цей м'яч, хоча продовжував рухатися до нього, продовжував біг. І десь ось ці півсекунди, частинка секунди, на яку він замнувся в центрі поля, десь їй може і не вистачило для того, щоб дістати цей м'яч. Футболісти Олександрії вже повірили, що він виходить за майже поля. І вже у них аж настільки геометрично розвинутий зір, що вони не стали йти страхувати цей м'яч. Шенкер вперед, в центрі поля домінує Зоря, відскоки за луганцями. Вони виграють центр поля, вони тримають більше м'яч. Зараз передача праворуч, ця атака трошки гальмується. Але Кабаєв дає в центр. Ось тут на Кабаєва була надія, що він зробить хорошу передачу, і Кабаєв дав її на Артема Громова. Громов на місці нападника з м'яч прийняв, пробив по воротах у ближній кут. Не вийшов як слід удар, ви бачимо. Пробив правою, а зрештою пробив лівою. Артем Громов вже в падінні. І Паньків без особливих проблем у своєму ближньому куті м'яч акуратно відбив на кутовий. Корнер цього разу подача не вдала. Подача дуже висока. Сигналізував Паньків, що можливо м'яч навіть вийшов за лінію поля. Він не вийшов і для Олександрії може і на краще. Є можливість контратаку виграти. Зараз контратаки вже не вийде, але шастав з м'ячем центр на Запорожана. Запорожан переводить, здорово переводить. Тут є простір. Дуже розумно зараз продовжує цю атаку Андрій Запорожан. Далі загальмувалися олександрійці. Ще одна хороша передача Запорожана на Цуріко. Цуріко прострілює! У підкаті свою команду зараз рятує. Можливо, навіть гол Олександр Тимчик. Дуже класний простріл Цурікова. І Шаста вже набігав на ближню стійку. Тимчик вибив на кутовий. Перший для Олександрії. Ми бачимо, яка статистика в одну калітку, як кажуть, за кутовим, але результат 0-0. Все одно є найголовнішим статистичним показником. Подача кутового. Носить головою м'яч господарі. Пашаєв. Подача. Хороша подача. М'яч летить практично воротарський. Луїс Філіппе головою побіг дуже ризиковано, далеко. І позиція в нього була не найбільш виграшна, навіть враховуючи його довгі руки. Луїс Філіппе зробив у цій ситуації так достатньо. Перше, що найголовніше, що він все-таки не влучив кулаком в голову Сітала. Ну і друге, акуратно вибив м'яч для своєї команди. Михайличенко назад. Сваток, Чечер. 400-й матч УПЛ, взагалі чемпіонату України, бігав Вячеслав Чечер у квітні. Такими темпами можна бити рекорд. Досі немає через пошкодження Віталія Вернедуба, який з Олександром Сватком складали основну пару захисників на старті сезону. Ну, був такий період, що ні Вернедуба, ні Сватка не було.
проблем, коли у цій зоні дворі зараз Сваток, ключовий захисник, відновився. Ну і супердосвідчений Чечер, 80-го року народження, складає з ним пару. Витиснули Зорю, не дали їм можливість розташуватися на чужій половині поля. Порання за захисниками, це Бондаренко. Полярус, Запорожан, ліворуч вільний Цуріков. Цуріков приймає м'яч, Цуріков. Дати передачу, не став бігти у фланг, фланг вже був закритий. Мало обігрують в один-один. Один в один сьогоднішні суперники. Одно в цьому плані тільки Кабаєва можна було б десь з позитивної сторони відзначити. Андрій у нас бере м'яч під свій контроль. Поки що це квадрати і трикутники на своїй половині поля. Мажоровський дає свисточок. Скільки у нас відбувся уже фол постфактум Михайличенко. І Полярус зійшлися у боротьбі. Порушив правила, судячи з реакції Мажоровського, саме футболіст Зорі. Зараз буде штрафний чи все-таки спринт-м'яч? Штрафний удар. Таке порушення правил було, а не якась інша зупинка. Сваток в аут. Олександрія підбирається і може розташуватися, нарешті має шанс біля чужого штрафного. Тільки потрібно віддати вперед і там спробувати організувати якісь комбінаційні дії. Дуже подобалося, як в попередньому турі в матчі з Карпатами комбінують якраз Шастал, Ковалець і Полярус. Трошечки інша була модель гри, застосована Шароном. В переможному матчі минулого туру там Кирило Ковалець грав, можна так навіть сказати, номінального нападника, коли найближче до чужих воріт знаходився. Ну і випустив саме такий варіант Шаран для того, щоб комбінувати в короткі передачі і щоб швидкі різкі футболісти чекали на помилки суперника. Так власне відбулося. Дві помилки, грубі помилки оборони Карпат призвели до двох м'ячів. Олександрій, зараз атака Зорі, м'яч отримає Лєднєв. Лєднєв продовжує далі, Лєднєв зіграв з ним стіночку Артем Громов. Таке враження, що не знали футболісти Зорі, як зараз найкраще в цій ситуації м'ячем розпорядитися. І розпорядилося вже як було в останній момент. Лєднєв вигадав, що можна зіграти в стіночку з Громова, хоча ще до того було кілька варіантів більш гострого продовження атаки. Зараз Мажоровський зіграв за Зорю.
12-м гравцем допоміг Зорі м'яч втримати. Тільки він вже, по-моєму, був готовий до перехоплення. Хтось із футболістів Олександрії. Олександрія таки перехопила, але вибивання не вдало. Більш активна Зоря у першому таймі, але гольових моментів один з натяжками. От Харатін, несподіваній зоні, опиняється Харатін, прострілює, блокується цей простір, дуже здорово зараз. Запорожан часто вибирає вперед. Копання Арвеладзе. Ще одна подача, просто вибивання вперед. Просто Олександрія зараз хоче позбутися м'яча, щоб подалі вилетів. Стіночка ще одна, Кабаєва. Удар на позицію, удар Кабаєва і сейв. Сейв Юрія Панківа, ось він найкращий момент першого тайму. І щодо Зорі, і щодо Олександрії. Розігралися. Нарешті Кабаєв із Лєнівим, було кілька спроб зіграти в добру стінку. Зараз зіграли і Кобою під поперечку заряджав. Дуже красиво Паньків був готовий до цього удару і стрибнув. І красиво, і дуже ефективно вибив цей м'яч на кутовий. Зоря за перший тайм може й до 10 кутових насправді дотягнути. Зараз вже 9 на 45-й хвилині. І всі вони справа ніг. Івана Арвеладзе. Арвеладзе на ближню стійку. Там продовження боротьба за м'яч. Паньківа не було сенсу атакувати. Оскільки суддя одразу поставив порушення правил, так він спокійно забирає м'яч в руку. Красиво. Нам залишається дивитись тільки повтори цього удару, оскільки повтори інших ударів краще не дивитися тих, які були сьогодні. Ну, оцей момент, говорити про найкращий момент першого тайму, можливо, десь можна сюди ж і удар Шастова, який з меж штрафного майданчика пробивав і по центру воріт ударив на сейв Луїса Філіппе. Десь можна один ряд ставити. От хороша передача, можливо, ми ще не побачили найкращий момент тайму. Цуріко пробиває сходу і сейвом Луїса Філіппе у нас закінчується перший тайм. Андрій Цуріков мав хороший момент. Андрій Цуріков вирішив пробивати майже одразу. Ось тут він, не приймаючи м'яч, сходу, лівою ногою, з першого дотика, б'є по воротах, Філіппе відбиває. Ну от не на 44-й, не на 45-й хвилині треба було це починати футболістам, а так тільки розігрілися і одразу наперед вийти. Чекаємо більше забитих м'ячів, щоб якісь забиті м'ячі в другому таймі, щоб він був таким, як останні дві хвилини першого. Друзі, ми повертаємося у Запоріжжя, стадіон Славу Тичарена. Зоря Олександрія. Перший тайм закінчився, другий починається у центральному матчі 13-го туру. Зоря та Олександрія голів не забивали, але дуже старалися наприкінці першого тайму показати, що вони хочуть це зробити. Ми мали два хороших моменти. У Зорі пробивав Кабаєв, у Олександрії Полярус. Ну і так нашкребли по півтора моменти за тайм від кожної з команд. Зоря володіла ініціативою, Зоря володіла перевагою, Зоря виграла центр поля. І за рахунок цього розташовувалася на чужій половині поля, розташовувалася більше на чужому, близько до чужого штрафного майданчика. І за рахунок цього більше стандартів, здобувала більше кутових, перевага по кутових взагалі вражаюча 9-1. Ну, але це всього-навсього кутові, а голам 0-0. І у 200-й матч Юрія Вернедуба як тренера Зорі саме в чемпіонатах України. Сьогодні такий чемпіонатівський ювілей. Його команда поки що нічого не може зробити. Найцікавіше, що Зоря балансує на межі першої та другої шістки. І якщо результати продовжаться в такому ключі, то команда ризикує взагалі не вийти в верхню шістку ще до старту чемпіонату. І на старті чемпіонату це взагалі виглядало якимось чимось таким нереальним. А так у команди після 12 турів лише 14 очок, всього-навсього 3 перемоги. І з початку вересня команда не вигравала. Команда 5 турів не вигравала. Тобто Зорі однаково, що проти них чи Шахтар, чи Динамо, чи проти них ФК Львів
Чорноморець, все одно команда грала в нічию. І багато очок уже втратила щодо Олександрії, то сьогоднішня їхня ставка на свою половину поля, на роботу у захисті поки що виправдовується. У команди 25 очок і нічия, як показав перший тайм, сьогодні для них не найгірший результат матчі проти такого суперника. Ми побачили заміну, реакцію Юрія Вернедуба на те, що мало що виходить у його команди в атаці, і на інертність, на пасивність у багатьох моментах форварда Леонардо. І настільки ця незадоволеність головного тренера, взагалі тренерського штабу «Зорі» велика, що він випускає молодого футболіста, 64-й номер, дуже рідкісний для футболу номер, виходить на футбольне поле нападник Сергій Майборон. Номер 64 і один з найбільш талановитих взагалі футболістів з молодіжної команди «Зорі», з молодіжного, так би мовити, виводку. Майборода забивав неодноразово за «Зорю» у чемпіонаті U21, ну а в чемпіонаті прем'єр-ліги ще не виходив. Зараз до кінця перевірю, щоб бути впевненим. Так, це дебют Сергія Майбороди, 20-річного форварда, 21 буде через місяць. У чемпіонаті України, українській прем'єр-лізі. Ну що ж, вдало плавання. Перший зараз момент, перше вступання в гру форварда. Ну і подивимося, що він принесе, що він зможе і як свій дебют у «Зорі» опанує себе. Як покаже себе, як свій дебют у «Зорі», наскільки він вийде для нього успішним чи ні. Ну, тут говорити успішність – це поняття таке розтягнуте в матчі, де ніхто з його партнерів не може забити, чи буде успіхом. Навіть не гол, а просто якісь хороші дії цього футболіста. Я думаю, все-таки зараз головне для нього влитися в колектив, влитися в гру. Навряд чи він зможе там, з першого матчу перевернути далі весь футбол і перевернути невдалу для «Зорі» тенденцію. Але зараз здорово зачепився Майборода за м'яч, скинув на лінію, дай Боже йому, звичайно, закріпитися у складі. Нам талановиті українські форварди потрібні. Те, що Майбороди є талант, це він показував на рівні юнацького. На рівні юнацької ліги, на рівні юнацького чемпіонату. Окрім нього, в воротах Луїс Феліпе, 73-й, у захисті 14-й, ліворуч Михайличенко. В центрі Сваток Чечер, 3-й, 44-й, праворуч 18-й Тимчик, в центрі поля 8-й Харатін, 99-й Арвеладзе, під форвардом 17-й Лєднєв, на флангу 22-й Кабаєв, 28-й Громов. Ну, от новий нападник, він зараз в кадрі, чекає передачі від Арвеладзе зі штрафного. Хорошу подачу виконує Арвеладзе, захисники Олександрії м'яч вибивають, удар по воротах, м'яч. Трошечки краще Тимчику ліг на ногу, ніж це було у першому даймі, коли він на верхні ряди заворотних трибун запулив м'яч. Але все одно не дуже вдало. Звалився м'яч з ноги Тимчика. От перший удар другого тайму. Олександрія, 79-й Паньки у воротах, ліворуч 11-й Цуріков в захисті, в центрі 5-й Бондаренко, 26-й Шендрик, 20-й Пашаєв праворуч. Півзахисники 15-й Запорожан, капітан, 44-й Банада, 6-й Ковалець. Ну, група атаки, Сітало форвард, 18-й номер, ну і Полярус, і Шастав, 14-й, 23-й. Вони мінялись флангами по ходу першого тайму, навіть Шастав частіше опинявся номінально правою на лівому фланзі, зараз Шастав так само лівим півзахисником почав. І другий тайм. Зараз обороняється Олександрія, йде закидання в штрафний. Громов пробував виграти цей м'яч, обдурити захисника. Не вдалося, «Зоря» на чужій половині поля, йде закидання вперед. Паньків підказав Шендрику, що забере м'яч цей в руки, тому Шендрик спокійно його пропустив. Арбітр матчу
Юрій Мажаровський. І в першому таймі був практично непомітний, майже не вступав в гру. І заради справедливості скажемо, що матч проходить доволі коректно. Хочеться більше від Олександрії активності в атаці, хочеться більше гольових шансів, як і від Озорі, власне. Але Олександрія привчила нас в останніх турах, що вона націлена на ворота за будь-якої ситуації. Олександрійці 8 м'ячів забили за 3 останні матчі. Футболісти цієї команди значно покращили свою статистику в плані гол плюс пас. Статистику гол плюс пас. Громов необачно зіграв проти Пашаєва, поклав руку, звичайно, це ніяка не гра ліктем, необачність просто і Пашаєву боляче, але ситуація ігрова була, ну і до честі захисника Олександрії, він не став там корчити якісь гримаси болю непотрібні, а просто показав так, як є, що удар був, але нічого суперкримінального не відбулося з боку Артема Громова. Цуріков і Шастал. Активна пара на фланзі. Зараз відігралися через Запорожана. Цуріков красиво п'ятою зараз знайшов свого молодшого партнера. Той зробив кутовий. Кабаєв в захисті відпрацював. Кабаєв в захисті відіграв. Філіппа готується до подачі в кутового. Він зробив два хороших сейви у першому таймі. Ковалець. Подача. Удару головою немає. Виносять футболісти Зорі на кутовий. Достатньо гостро було. Боротьба йшла аж до останнього. Арвеладзе і Шендрік опинилися в її центрі. Банада. Так само, ну, цей футболіст погрів головою, повинні вибирати позицію. Один з найкращих в нашому чемпіонаті. Він і Зорі забив у першому колі головою переможний м'яч. Я про це говорив. Ну, взагалі, Банада з найкращих бомбардирів чемпіонату. Зараз момент! Не встигає ніхто. І Бондаренко боровся. Він показує, що м'яч від захисника Зорі вийшов за межі поля, так, саме не від Бондаренка, а від Ігоря Харатіна. Харатін перевів головою туди, захищався він від Сітала, який налітав. Він помилився, арбітр не побачив, не дав Олександрію виконати свій кутовий. Тут фол. Тут вже не помиляється Мажаровський, на думку гравців Зорі. Олександрійці сперечаються, можливо, це якраз наслідок якраз попереднього цього невдалого рішення. Такий момент дещо натиснути на Мажаровського, що в різних ситуаціях він трактував обидва епізоди на користь футболістів суперника. Подача. Удар головою не виходить, але вийшла передача і подальша боротьба так само виграна. Має Борода і Харатін активнішим чужому штрафному. Ну, а ті, хто з Олександрії були активними, зараз лежать або ж близькі до того, щоб лягти. Це два центральних захисники. Шендрик і Бондаренко. Шендрику більше дісталося, Бондаренко тримається за ногу. Шендрик якраз то отримав у голову, так, в обличчя в цій боротьбі. Вже після того, як Харатін пробив. Був невеличкий стик між ними, обидва робили рух головою, ігровий момент. А Бондаренко, схоже, що хтось наступив просто на ногу. Тобто скупчені футболістів. Ще один фол, 55-та хвилина. Розпорушувалися олександрійці
зараз в атаці Кирило Ковалев. Ну, від того, що не виходить виграти ось цей центр поля, від того, що не виходить зупинити м'яч на чужій половині поля, виникають ці порушення правил. Чим далі, напевно, тим можуть більше нервувати футболісти Олександрія, що сьогодні їхня атака не те, щоб на чесному слові в першому таймі трималася, але не вистачало їм комбінацій, не вистачало їм кількості футболістів на чужій половині поля, з ким можна було обігратися в пас. Вони повністю закриті, особливо центральні півзахисники, Ковалець і Банат сьогодні закриті, оновлені після поразок минулих турів, невдач минулих турів центром Зорі. Цуріков свалив, для нього це рідний стадіон, Цуріков вихованець Самбірського Металурга. Ну і відзначаючи його, те, як він додав, відзначаючи його прогрес нового сезону, можна ще й в цифровому відношенні згадати, що в 11 матчах, які відіграв лівий захисник Олександрії цього сезону, він забив двічі і зробив 3 гольових передачі. За системою гол плюс пас серед 10, точніше Цуріком на 11 місці, якщо брати чемпіонату, то серед 11 найкращих футболістів чемпіонату, 3 олександрійців, Банади 6 забитих м'ячів, 0 передач у Шастова, 3 голи і 2 паси. Краще Зорі у цьому плані Караває в 3 плюс 2, як і у Шастова, тільки дискваліфіковано. Я ще раз нагадаю за червону картку проти Маріуполя. Без нього атакує Зоря Харатін. Харатін довго роздумував, кому віддавати. Не відкривався так, як хотів Харатін Майборода. І далі не було можливості продовжити більш гостро. Він вирішив віддати назад. Гострі рішення в основному приносив у гру господарів Кабаєв. Іноді Лєднєв. От Лєднєв у штрафному, Лєднєв грав суперника. М'яч уже тікав від його ноги, тим більше від лівої робочої, ще й від правої тікав. І вже це те, що виконав Лєднєв в завершенні цієї атаки, важко назвати ударом. Просто махнув по м'ячу, який вже залишав зону небезпеки. Це для того, що сьогоднішній матч, результат сьогоднішнього матчу може нам вирішити один гольовий удар. Команди максимально закриті, команди максимально акуратно працюють над обороною, над своєю. Майкрода скидає на Кабаєва. Ну, от Кабаєв замахнувся, ніби щоб пробити. Віддав гостріше на Тимчика. Тимчик виконує пас. Підбігають багато футболістів Зорі. Удару немає. От зараз з м'ячем Кабаєв. Кабаєв оббігає. Більш габаритно. Трошки більш габаритно Шастала. Кабаєв прострілює. Непогано задумав. Ну, цікаво, що став більше працювати, тут уже порушення правил в атаці. Цікаво, що більше почав працювати проти Владислава Кабаєва саме Дмитро Шастов. Два швидких футболіста, такий десь невеличкий варіант розміну. Тому що дуже хорошу форму у цьому матчі демонструє 22-й номер Вірі. Закрити його необхідно. Удар по воротах теж не найкраще рішення. У Громова виходять хороші удари. Не найкраще рішення для продовження атаки. Та й удар не найкращий по зворотам. Громов цю свою зброю має. Це ні для кого не секрет. І тим більше для панків, які готові до будь-якого з ударів. Панківа сейв першого тайму був виконаний якраз після удару Кабаєва. Віталій Пономар. Перше рішення
бачимо, що поправляє наушник Віталій Перлак, так що можна з впевненістю констатувати, що це пряме рішення Володимира Шарана, інакше бути не може. Я нагадаю, що Шаран дискваліфікований після вилучення в минулому турі з Карпатами. Шаран на трибунах дивиться сьогодні футбол з верхньої точки. Ну і як бачимо, що зв'язок працює, ніхто його не глушить між тренерами. І Пономар вийде на футбольне поле, вже, напевно, після цієї атаки Лєднєв у штрафному. Лєднєв загубив цей м'яч. Комбінації не вийшло і читалося, напевно. Можливо, грав в стіночку. Інакше вирішив розпорядитися футболіст Зорі цим епізодом. Втрачений гострий шанс на 60-й хвилині. Замість кого вийде Пономар. Ми трошечки почекаємо. Можливо, замість Сергія. Можливо, замість Артема Сітала, це така заміна по позиціях. Бо ж Артем Полярус втратив на мене активність у другому таймі. Кабаєв на Тимчика, Тимчик, Тимчик прострілює, поганий простріл в руки Панькову, Панькову готовий. Ну і Майборода, який біг у штрафний на цей простріл, трошечки, як на мій погляд, запізнився з ривком. Перспективність цієї атаки була закреслена неузгодженості і поганий простріл. Цього ще тільки не вистачало. Дивиться на цю боротьбу Цурікова з Тимчиком. Тимчик у підкаті зачепився. Зачепився, що за шип Цурікова, чи ні, все-таки плечем ударився. Плечем ударився. Правий захисник Зорі. Ну і все-таки форварда, ну форварда міняє, Артем Сітало. Де з поля виходить Віталій Пономар, ветеран Олександрії. В минулих сезонах основний футболіст цієї команди. Футболіст достатньо універсальний, можна грати як центр форварда, так і форвард, який з креном ліворуч грає, витягнутого ліворуч. Це в різних побудовах, в різних формаціях, ще навіть по-різному застосовував цього футболіста. Форвард, який не відзначався аж надто величезною результативністю за Олександрію, частіше йому необхідно було багато моментів для того, щоб реалізувати. Так було в минулих сезонах. Сьогодні Пономар розраховує на нього як на жокера. Не менше, на нього. Порушення правил, зрив атаки. 64-та хвилина. Це такий перший відвертий зрив атаки у другому таймі. Його автор Лєднєв. Програв він цю ситуацію, відпустив від себе м'яч. Далі вже вбивав банану. Нарешті Олександрія біля чужих воріт. Подача. Краще такі подачі не виконувати. Асистент Варнедуб Олександр Грицай готується випустити Артема Гордієнка. Гордієнко з незвичною, дуже короткою зачіскою.
звикли на цього футболіста бачити з більшою кількістю волосся на голові, але це точно Артем Гордієнко. Перед матчем дуже довго надягав шапку, стараючись себе захистити побільше від холоду у новому іміджі. Подача. Громов біжить до м'яча. Артем Громов його випереджає. Захисник виходить за поля на місці захисника. Зараз опинився півзахисник Олександрій. От з м'ячем Панамат. Чекаємо підключення його. Зараз Шастал був, а не Пономар. Чекаємо підключення Пономара. Сильно мені захотілося побачити Віталія з м'ячем, що я поспішив з висновком. Шастал робить подачу. Є момент. Острий кут. Удар по воротах. Луїс Філіппа відбиває цей м'яч. Луїс Філіппа відбиває від Артема Поляруса. Хороша подача. Виграна боротьба, і Михайличенко не встигає за Полярусом. Михайличенко пішов в центр страхувати і вже побіг, побачивши, що м'яч його перелітає, побіг блокувати поспішно цей удар Поляруса. Удар відбувся. Луїс Філіппе робить сейв. 4-3 за ударами по воротах. Олександрійцям зручніше, звичайно, виконати кутовий, ніж пробувати вовтузити м'яч біля насиченої обороною штрафного майданчика суперників. На 67-й хвилині корнер це виконують. Що удар відбувається. Завис у повітрі. Завис у повітрі. Подача від Пашаєва. І порушення прав. Проти захисника Олександрії Тимчика. Банада правило порушено. Знову дуже активний. Банада йде цю вертову боротьбу. Шансів мінімум, шансів було супер мало. Ну, цікава заміна. Богдан Лєдні веде з поля. Виходить Артем Гордієнко замість нього. Артем Гордієнко найбільш універсальний. Виходить на позицію Лєднєва, який більш технічний, здорово працює з м'ячем, але його технічність сьогодні не допомагає. Зорі більш такий швидкий, рухливий футболіст, який вміє атакувати у вільні зони, вміє вриватися у вільні зони. Їх якраз стало малувато на чужій половині поля. Зараз Гордієнко, який пресингує захисника і воротаря, якраз покликаний займатися пошуком з увімкненим радаром Гордієнко, пошуком з цих зон для того, щоб отримувати м'яч в них, для того, щоб розташовуватися між захисниками суперники. У нас колець м'ячем, удар! Подача. Подача, шанс гольовий. Хоча Олександрія би ж трошки краще розпорядитися цим м'ячем. Кирилові Ковальцю. Він був під пресингом захисника, все одно міг, на мій погляд, зіграв трошечки краще. Подивіться, уже відірвався і надалі не вирізав, не виконав. Чужий штрафний подача з ауту. Не палить! Один! Без адресу, без адреси і близько. Наочна проблема Зорі – це комбінаційний футбол. Близько до чужого штрафного. Він просто відсутній. Збирання за чорними котами. Hey!
Черкова передача. Начебто не програвали ні в позиції, ні у зрості своїм суперникам. Команда, яка атакувала, ось одно захисники Олександрі достатньо легко вибивають м'яч вперед. От нарешті можна зачепитися. Шастал додивлявся цей епізод, не вгадав з відскоком. І маємо контратаку Зорі. Гордієнко простріл в руки забирає. Паньків хороший простріл. Артема Гордієнка прочитався він так само здорово Юрієм Паньківим. Ситуація була не супер гольова, оскільки сама траєкторія прострілу, вона була достатньо близько до воротарської і була закрита. Головне, що Майборода був закритий захисником Олександрії. Так, вже лівий план. Передача в центр, тут можна поборотися. Чому акуратно без фолу боролися представники обох команд. Тимчик праворуч, Кабаєв. Кабаєв м'яко накидав, передача це переривається. Чечер незручна скидка. Щастило, що без контратаки Олександрія повністю на своїй половині поля, повністю захищаюсь. Цей результат захищає. Ну от як вже зараз ближче до закінчення матчу стає зрозуміло, захищає потрібний для себе результат. Арвеладзе. Точно не гірший за Леонардо сьогодні. Молодий український форвард. Точно не гірший за легіонера. Судимо по тому недовгому проміжку часу, який він сьогодні провів. Низом пробують доставляти на другий поверх сходить м'яч. В такому матчі будь-який відскок може вирішити взагалі все. Так як це було, до речі, один момент вирішив все у першому колі. Вона забив, я нагадаю ще раз тоді Зорі Олександрія, яка провела значно кращий матч і була ближче до успіху у другому турі, чи влітку. Виграла і тут порушення правила ротації, виграла і тоді взагалі серія олександрійців переможна домашня. Складала 4 матчі, команда лідирувала після 4 турів. Тільки домашня, взагалі серія. Вона набрала 4 очка після 12 турів, потім поступилася київському Динамо 0-1. Ну, продовжила регулярно, продовжує набирати очки і зрештою має на цьому етапі чемпіонату в порівнянні з чемпіонатом минулим позитивний баланс плюс 16, просто унікальний позитивний баланс, 25 проти 9, якщо говорити, ще раз скажу, після 12 турів. Немає порушення правил, але пауза у грі покликана тим, що в середній полі у боротьбі верховій дісталося Харатіну. Цей епізод, два футболісти борються за м'яч, не бачать один одного і більше щастить Банаті. І точно залишиться без гулі після цього епізоду, що Харатіна не зрозуміло. Кидатиме аут Віталій Пономар. Це, звичайно, не Харі Кейн, який за збірну Англії в 2016-му на Євро кутові подавав. За задумку Роя Ходжсона. Але теж непогано. Пономар форвард сильний, свіжий.
може кинути ауту подалі. Арваладзе просив ліворуч на фланзі там партнер. Не отримав Михайличенко передачу. Пішло закидання, подача, яку виніс Антон Шендрік. Зараз буде дуже цікавий момент. Іде боротьба, м'яч скаче, скаче по штрафному. Кому ж він зрештою дістанеться? Ніби вибивають олександрійці, але недалеко. Він все повертається туди. Арваладзе скидає. Тимчика без фолу просить. Перевак просив без фолу. Тренер Олександрії. Але без фолу не вийшло. Кабаєв грамотно підставився під Цурікова. І Цуріков заїхав. Владислав Кабаєв опорну ногу. Небезпечний штрафний. Просить Мажоровський Шастова відійти. Використовує пінку. В лінію обороняється Олександрійця. Арваладзе подає. Здорово подає. Виходить удар по воротах. Рій Майборода у цьому епізоді був близько до успіху. Буде кутовий, показує Мажоровський. Після того, як Майборода готувався пробити. Зачепив потилицю захисника. Це те, що показав Мажоровський. Кутовий удар. Ще один момент. Подає ближню стійку Арваладзе. Відскок. Тут необхідно виграти цей м'яч обом командам. Більше частин зорі залишає його в небезпечній зоні. Подача Арваладзе. Хороша подача летить на цей м'яч. Майборода. Таким пасом можна було зіпсувати взагалі продовження хорошої атаки. Тут фолу немає, боротьба за м'яч триває, і падіння Пономаря, і вже після цього, як здавалося, що найбільш гострі підкати пройшли в цій ситуації, Ріст Зорі Арваладзе свалили проти Пономаря. Кочергін виходить на поле від Кабаєва. Втомлено біганиною успішною і не дуже. Слав Кочергін цікаво, на яку позицію він вийде. Правий півзахисник, правий атакувальний, так як Кабаєв, чи все-таки на більш звичну для себе місце під напад. Кабаєв, Кочергін не забив пенальті Маріуполю за рахунку 0-2 в минулому турі. І за рахунку, коли ситуацію ще можна було врятувати. Ну і забив Кочергін на 92-й хвилині, вже тоді, коли ситуацію врятувати не можна було. 2-3 перегора Зоря, і Кочергін відіграв далеко не найкращий матч. Сьогодні залишився у запасі, і останні 15 хвилин випускає його Вернадо для того, щоб Кочергін показав зуби свої. Ну і окрім зубів, техніку, майстерність, певно, найголовніші удари по воротах. Це головна така зброя Вітислава ще в Дніпрі. Він часто і успішно використовує. Арваладзе. Рідкісна ситуація. Його в центрі поля ніхто з олександрійців не атакує. Арваладзе 20 метрів притягнув м'яч вперед. Гордієнко. Гордієнко ще вперед. Продовжується ця атака. Закінчується моментом Кочергіна. Під нього стелиться Валерій Бондаренко. І на кутовий йде м'яч. Валерій Бондаренко грає сьогодні дуже-дуже акуратно. У нього 3 жовтих картки. Кожна наступна означатиме дискваліфікацію. Так само, що, до речі, у капітана вже поражена. 3 попередження вже за цей чемпіонат. Це 2 футболісти, які що здобудуть попередження сьогодні, то наступний тур пропускати. Поки Арваладзе подає на ближню стійку. Відскок. Момент. Падіння. Падіння без фолу. Падіння у боротьбі.
Жировський був поруч. Ще не закидання, продовжує вперед Гордієнко, ще було тяжко прийняти цей м'яч, і тим більше продовжує вперед, дуже сильна була передача, але він спромігся далі зрізати на Кочергіна. Кочергін чекає цього пасу Арвеладзе, Кочергін віддає на Гордієнка, офсайду немає, автор Гордієнко подає на дальню стійку, мчить Михайличенко, проти нього захищається Полярус, прострілює Михайличенко і ваут. Ренко стеріг зараз Майбороду, власне, стереже і зараз. Два дуже високі футболісти, найвищі футболісти штрафного майданчика. Вища пара. 71-ша хвилина. 0-0. І ось воно рішення Шарана. Денис Устимен. 10-й номер Олександрія виходить замість Дмитра Шастова. І це заміна надзвичайно цікава, оскільки завжди приємно бачити нові обличчя. Нові несподівані обличчя. Денис Устименко 99-го року народження. 19 років цьому футболісту, 19 років цьому футболісту групи атаки. Ну і він уже виходив. Матчі проти Олімпіка – це не дебют його за основну команду. Ну, хоча здебільшого він, звичайно, грає в чемпіонаті U21. Виступає там достатньо непогано, настільки непогано, що взагалі на старті сезону регулярно забивав. Один з найбільш таких талановитих футболістів молодіжного складу. Олександрій, так що у нас відповідь Шарана на заміну Вернику, на вихід Майбороду, вихід з цього футболіста 10-го номера Дениса Устимова. Атаку своєї команди. Ще одному молодому гравцю сьогодні бажаємо удачі, і не тільки сьогодні, а взагалі у подальшій кар'єрі. Пономар на лівому фланзі. Те, що, власне, я прогнозував, що Віталій Пономар може грати ближче до лівого флангу, може грати в центрі. Зараз із виходу з поля Шастала цей фланг, фланг атаки, лівий фланг атаки Олександрії переміщується під опіку Віталія Пономаря. Ну, Кирило Ковалець виконує стандарт, він дуже уважно підходить до цієї ситуації. Були у нього сьогодні перспективні, невдалі стандарти, були хороші. Зараз на 83-й хвилині він подає черговий кутовий цієї команди. Не буде розігрувати, показує він Полярусу, який підійшов поруч. Буде подавати і подає небезпечно. Відскок. Пашаєв! Дуже грубий фол. Дуже грубий фол проти Павла Пашаєва. Лежить на газоні, крім Пашаєва, той гравець, який фолив. Сергій Майборода отримує жовту карту. Але не це найбільш небезпечно і прикро для господарів. Точка, з якої зараз пробиватиметься штрафний удар. Копія. Зараз подивимося повтор епізоду. Пашає перший на м'ячі. Майборода неуважно, необачно і просто грубо зараз, необдумано летить на Пашаєва. Звичайно, хотів забрати м'яч, звичайно, хотів вирвати його для своєї команди, тільки такими діями перемоги не куються. І оця точка, з якої пробуватиме хтось із футболістів Олександрії, ризикнув передбачити, що це буде Ковалець. Практично така ж сама точка, як у першому колі матчу цих команд. Ковалець пробував достатньо небезпечний штрафний, бо він близький до успіху, тоді не забив. І, до речі, так само і пробив, як у першому колі Ковалець. Дуже неточно. На жаль, дуже неточно. Хочеться побачити більшу якусь активність, хочеться побачити якусь реалізацію, якісь небезпечні удари. Кирило Ковалець марнує цей шанс.
0-0 у дуже бойовому матчі, матчі, в якому ніхто не хоче програти, але ніхто і не дуже хоче виграти. Ну, насправді, так говорити не доводиться. Говорити доводиться про те, що ніхто не може виграти, оскільки Олександрія поставила на кон сьогодні захист результату, а Зоря просто не готова зараз розривати таку оборону, яка є в Олександрії, не готова грати забивний футбол проти настільки хорошої і зіграної захисної лінії, яка на сьогоднішній день є в Олександрії. Цього чемпіонату стежу за Олександрією, дивишся, як здорово команда еволюціонувала в плані опускання м'яча донизу, що раніше в нас часто команда Шарана стосувалася. Зараз момент, не встигає за м'ячем форвард Зарі, далі вже падає Майборода, розуміючи, що м'яч йому не дістанеться. Гордієнко проштовхнув м'яч, Майборода біг Шендрика, і Шендрик в останню мить дуже здорово, не бачачи, але відчуваючи, де має бути Майборода, вибив м'яч з-під його ніг. Відзначаємо зараз, що захисник Олександрії свою команду врятував від дуже близького м'яча. От Олександрія, яка опустила м'яч донизу і почала грати в більш комбінаційний футбол, повертаючи статистику для себе. Здивовано відзначив, що команда є третьою з кінця по виграним у верховим єдиноборством. Тобто на 10-му місці український прем'єр-лізер з 12 команд по відсотку виграного верху. Це зовсім не так, Олександрія, яку ми звикли бачити, і ця Олександрія значно більше подобається. Кочергін запускає Гордієнка, два замінених футболіста, футболістки вийшли на заміну, прострілює Гордієнко, і третій, той, хто вийшов на заміну, Майборода пробиває. Ось це хороший момент, це хороша робота форварда, тут молодого гравця Зорі треба відзначити, грамоту виписувати зарано, але хороший шанс він по-справжньому зараз зіграв. Справді форвард вискочив на ближню стіку, зіграв на випередження, пробив зрештою по воротах, з рикошетом, хоч воротарі відбив, але свій момент він організував. Проливається, пробиває цей кутовий відскок, удар по воротах! Банків сейвище робить! Богдан Михайличенко, як у часи Динамо Ю-21, з таких точок він такими ударами забивав неодноразово. І зараз суперудар і супер-супер. Сейв Юрія Паньки. От чому він не замінний. От чому 12 матчів і 13-й зараз Паньки грає без замін в Олександрії. Тому що це на 88-й хвилині такі сейви вартують одного, не двох, може навіть трьох. Але матчі не закінчені, продовжується. Навіть натиск на ворота Юрія Паньки не закінчений. Ще готується одна подача, небезпечний відскок. Кочергін повертає головою, але не вштрафнує, трохи подалі. Сваток, це вже, аби не обрізатися, аби пробити туди вперед. Практично без шансів. Тому ми подивимося повтор не цього моменту, а удару Михайличенка. Майже в дев'ятку, майже в саму дев'ятку, дуже близько до неї. От Юрій Паньків страждав кілька сезонів, особливо позаминулому сезоні, тому що в його ворота завжди забивалися найкрасивіші м'ячі, особливо гол Брікнера, гравця Олімпіка. Ворота Паньківу матчу Олімпіка Олександрія згадується, зараз теж краса могла би бути, але сейф 79-го номера Олександрії був теж в порядку. Зараз він забирає м'яч в руки, ну от, можливо, на емоціях, можливо, дещо підвражений від його сейву, можна присвоїти, напевно, Панькові звання одного з найкращих гравців матчу.
Павловець накидає. Підворотня, удар по воротах блокується Сватком. Цей удар, він летів у площину. 90 хвилина сьогоднішнього матчу. Устименко бив по воротах, а на газоні Артем Полярус. На газоні Полярус. Штовхнув його Тимчик. Годинник показує цифру 3. Годинник показує цифру 3, це значить, що битися командам на полі залишилося 3 хвилини. Щодо гри не знаю, скільки грати, тому що гри сьогодні було менше, ніж боротьби. Другий удар заробляє Ковалець, Харатінник грає в захисті. Зараз уже Зоря захищає свою ворота. Зараз буде, звичайно, один з ключових епізодів матчу. Остання хвилина, останні хвилини. Знову підійшов Полярус до Ковальця. Спробувати розіграти. Подача, відскок, до кого? До Пашаєва. Пашаєв залишає для ауту м'яч, теж не хотів накидати. Аби куди заміна замість Ковальця Микицей виходить. Це остання сьогоднішня заміна від Шарана. Захисник Станіслав Микицей. Що б це могло означати? Цей правий оборонець, Ковалець, атакувальний хав. Це означає, що Микицей швидше за все посяде своє місце з правого оборони. Пашаєв, напевно, цей матч дограє вище правого півзахисника. Ну, а там спробують всі інші зачепитися і протримати м'яч на половині поля Зорі. Боротьба без фолу з боку Сватка, без фолу. І Устименко ніби чисто грав, тільки зачепив все-таки своїм корпусом Олександра Сватка. Всі вперед. Показує Верендуб, команда Верендуб. Його команда сьогодні, ну, можна буде сказати, якщо не виграє цей матч, то все-таки втратить з 3 очка, чисто, що була активніша. Так, 2 очка, якщо все-таки нічия була активнішою впродовж цього поєдинку. Ще остання хвилина. Майброда. Гордієнко обігрався з Кочергіним. Кочергін. Кочергін стеле собі ніби під удар. Майброда, центральний нападник в центрі поля. Грав зовсім не на своїй позиції. Вперед вибивають. Вперед просто вибивають футболісти Зорі, просто захищають уже останні секунди цього результату. І, напевно, у нас буде остання атака. Остання атака Зорі. М'яч влучає в руку. Мажаровський не в руку. Руку показували футболісти Зорі. І Мажаровський показує, що треба грати на 93-й хвилині. Матч прекрасного суддівства у нас змінюється ось таким дуже-дуже суперечливим епізодом, без повтору тут точно не скажеш, але судячи з емоцій Зорі, що все-таки момент був дуже і дуже непростий. Важко було сказати, ми чуємо фінальний свисток, але подивимося ще повтори. Ну, м'яч ніби одночасно і в корпус Шендліку, і в руку влучає. Так з першого епізоду було помітно, що спочатку ніби в корпус, і від корпуса в руку влітає. От те, що вдалося з'ясувати. Ну, в будь-якому разі, пенальті на 94-й хвилині Мажоровський не поставив його рішення. Буде оцінювати комітет арбітрів. На мій погляд, ситуація була дуже суперечлива, 100%. Давайте подивимося ще раз. М'яч одночасно влучає все-таки в корпус більше Шендрика. Хоча й сперечаються футболісти Зорі. А от від корпуса в руку. Ну,
правила, якщо від корпуса в руку, так і це видно було. Правило нам говорить про те, що в штрафному майданчику ось такий рикошет не рахується за пенальті, що це вже рикошет від іншої частини тіла, а значить пенальті арбітр ставити не може. Такий там як суперечливий епізод, ми послухаємо його оцінку від експертів арбітражу. Хотілося б дізнатися, що комітет арбітрів про це скаже, але хай там як, команди сьогодні зіграли 0-0, Зоря грала активніше, але чи награла на перемогу? Це питання, яким я собі задаюся. З вами був Володимир Звєров, до побачення.